Вам, напевно, цікаво, як ми опинились в цьому самому моменті. Для тих, хто не бачив першу частину про лівіння, рекомендую подивитися її, посилання буде десь тут. А для тих, хто вже в матеріалі, зараз ми зробимо невеличкий крок назад, хвилин на 10, і подивимось, що у нас було за день перед змаганнями, ну і потім повернемось в цей самий момент. Для отримання стартового пакету першочергово атлет і його саппорт мають підписати документ, який зазначає, що вони ознайомлені з правилами. Також треба пройти перевірку спорядження, яка цього року була доволі лайтова, і я її навіть не знімав, отримати власне стартовий пакет і подивитись, що в ньому всередині. Настюха, що тобі видали? Розказуй. Я не знаю, що це, але це дуже міленько. Ну, сумка Норсман в тебе була, що ще? Дві сумки тепер Icon у нас є. Є. Так в неї все і пакуй. Тут у нас конвертик. Ага. Ми дивимось. Руки трясуться. Т3. Тільки я не розумію, навіщо. Куча Т2. Угу. Шапочка є? Біла. Є. Номер 9. Щасливий. Прикольно. Угу. Ну і цей датчик. Угу. Однією з традицій Айкона є ось цей велетенський плакат, який можна і навіть потрібно розписати. Ну і обов'язковою частиною підготовки до екстремального тріатлону є вуглеводне завантаження. І завантажуватись вуглеводами ми прийшли в знаковий для лівіння містяк з крутезними піцами і постійними чергами. Нам пощастило і черги не було, тому ми проскочили і насолодились прекрасною італійською кухнею. Дістались Настюхою в найкраще піцерію Львівні. Ладно, піца тут реально офігезна. Єдиний момент, сюди потрапити дуже складно, тому що постійно черги. Але не для спортсменів. Тут наливають, коли стоїш у черзі. Спортсменам також наливають. Ну, звісно, просто вони не п'ють. П'ють. В общем, я Насті поставив за мету, що вона має фінішнути так, щоб піцерія ще була відкрита, і ми одразу з фінішу йшли сюди їсти. Да, Настя? Якщо допливу, то їду і добігу. Тут, короче, куточок Стамбулу в Лівіні. Да. Такий красивий. Настільки відвикли від вуличних котів в Берліні, що тут уже просто докопуємось до всіх. Ну, це он, наступне покоління. Перед стартом завжди потрібно перевірити велосипед і ногу, тому ми поїхали на легку велопрогулянку. Настя проїхала трішки, а я вирішив заглибитись у гори і подивитись, як там в Швейцарії і чи відрізняється вона від Італії. Їдеш такий, їдеш, над тобою підйомнички. А в них пацани тебе велики везуть. Щоб даунхілить. Це, до речі, одна з моїх улюблених сноубордичних трас. Завтра Настя буде крутить. 5К набору. Капець. Це так важко буде. Але вона зробить це. Я вірю. Нам попереду вже серйозні гори. Я просто не міг не зупинитися
щоб не зняти для вас ось цю красу. Ви просто подивіться. Звісно, для того, щоб побачити цю красу, не обов'язково дерти сюди на велосипеді, можна заїхати машиною. Ну, там автомобільна дорога, по якій я, власне, і їхав. Тому, якщо бажаєте гарного виду, обов'язково сюди. Тут же в нас італійська частина. Зараз спускаюсь до фінішу Айкона. Потім треба ще трохи піднятись. І я на місці. A few moments later. А це, власне, заїзд на транзитку між вело та бігом. От. Там минулого року моя саппорт-команда проморгала цей момент і поїхали по дорозі далі. Where's the baby? Where is my baby? Have you seen the baby? No, I have not seen the baby. When was the last time you saw the baby? Ну, цього року я сподіваюся, що все буде чікі-пукі і Настюха не буде чекати в транзитці 40 хвилин. Транзитка наче в когось на фермі буде. Отак от буває, багато людей їздять Стельвіо катати на цих спорткарах. Не розумію, нафіга, там не розженешся, але прикольно. Так, підйоми. Ух. Спустився в Швейцарію. Ну, дуже довго їхати не буду, тому що часу нема. От, але там он снігу повно. От. Це точка останнього перевалу Насті на завтра. Ну і власне кордон зі Швейцарією, точніше Швейцарією з Італією. От, підніматись їй вон звідти. Ну, а нам тут цікаві пейзажі. Можна з собачкою погуляти. Тут у нас вже італійська частина. Там корівки. Зараз спущусь до Настіного фінішу. Спущусь, трохи піднімусь і приїду вже до Настюхи. Дівчатка! Му! Отак от, да. Можна побігати. Власне, в цьому озері завтра Настюха буде плити свої 4 кілометри, а потім бігти по ось цій стежці. Перші 10. Побігаю і я. Ех, бігав би тут і бігав. Ще під музичкою від баті. Фух, топ. Але пора, коротше, кушать і на брифінг. Approximately 10 hours later.
можете почути, музика в стартовому містечку нагнітає мандражу навіть на групу підтримки, не кажучи вже про атлетів. Настюшка, давай, давай! Старт айкону відбувається з води, тобто всі атлети заходять в воду до певної межі і по сигналу вирушають в цікаву подорож нічним озером. Сигнал – це потужний звук якоїсь труби. Чекаю Настюху. Над водою туманіще. Видно, що каякер веде перших. Цікаво, де там Настюха. Але я чекаю, що вона десь тут, прям поряд-поряд. Перший атлет допливає. Everybody put your hands together. We have the first athlete exiting the water, so let's celebrate. Це явно Джуліо Малінарі. Done and dusted off the swim course. Давай, давай, Наська, давай, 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 сонце. Камон, камон. Тапки. Перший етап пройдено. Настюха перша з води. А зараз буде найцікавіше. Вело. Ситуація наступна. Я вже 20 кілометрів проїхав, все Настю ніяк наздогнати не можу. Я дуже сподіваюся, що я її не провтикав і вона просто реально швидко їде. Тому що трекер наче показує, що вона попереду мене. Виявилось, що у Насті в якийсь момент заглючив велокомп, і вона звернула трішечки не туди, заїхала на якусь парковку, втратила десь хвилину, але проблемою було те, що саме в цей момент я проїхав повз. Тож я з'їздив в Швейцарію, наздогнав Джуліо Малінарі, зрозумів, що Настя, звісно, потужна, але навряд чи вона могла його випередити, розвернувся і поїхав назад в Італію. Там вже зустрів Настю і почав її по-нормальному сапортити. Перший підйом Настюха вже пройшла, я її знайшов, лупить другий, іде добре, супер. Настя, питання візьми. Так притормози. Настюха відмовляється їсти. Я тут зайшов в куточок біля срубу. Дуже класно пахне древесиною, деревиною. Нову дозу бетафула Настюхі видав. Тепер буде кушати. У Насті є одна особливість. Вона шульга і не може брати водичку правою рукою. Тому мені потрібно виходити ближче до зустрічки, щоб видати їй харчування. Так, жалейку тримай, я тобі відкрив. Можеш одразу кушати. Що ще треба? Хорошо, кушай бетафул, тут 5 кілометрів і десь 380 набору зараз в тебе.
Давай, давай. Що? Да, Стельвіо далі будеш. Розумію, я маю на увазі це останній. Ні, по-моєму, 2 ще. Ще 1, точніше. У мене комп тупо прямо показує, навіть ніяких поворотів. Показує. Ти добре все робиш. Ти молодець. Я тільки Ми молодці. не розумілась. Не бачив, як мене поривом вітру Не бачу. знесло? Ну ти ж ціла. Це добре. На спуску було б смачно. Поки я готую собі обід, Настюха крутить. Не знаю як то, а я отакий саппорт. Яєчко, бутербродик з прошутто. Звісно, що я не тільки сам жару бутерброди і прошуто, а ще й готую енергетичне харчування для моєї атлетки. Окрім енергетичних напоїв, вона ще їла картопельку, яєчка і іншу тверду і незрозумілу для класичних триатлетів їжу. А я їй все це на ходу подавав. Просто, в трафіку застряв і не можу ніяк до Насті доїхати. Так виглядає Стельвіо в звичайний день. Це далеко не всі учасники. Я б сказав, що тут учасників майже і нема. Щось потрібно? Щось потрібно? Давайте, молодець! Настюха зараз долає першу частину перевалу Стельвіо. Всього тут 24 кілометри. 1800 набору. Кудись в ту сторону нам їхати. Не туди в сніги, не думайте. Це не настільки екстремальний старт, але все ж таки це дуже тяжко. От крутить наша Baby Shark. Давай. Погода дуже сильно змінилась. Вийшло сонце, стало дуже жарко. Я пам'ятаю, як це було 2 роки тому, як я спочатку мерз,
спочатку дня мерз, а потім, коли почався Стельвіо, я просто не знав, куди подітися від спеки. Судячи з усього, історія повторяється. Настюха проходить зараз 45-й, мені здається, поворот. Кожний ось цей поворот на 90 градусів, він пронумерований. В неї все виходить добре. Ти молодець! Да, ну, дивлюсь, 30-й поворот, Настя їде, їй важко, але я вірю в те, що все буде круто. Все ж таки вона в нас боєць. А ми з вами знаходимось близько 20 якогось там повороту, залишилось десь 20. Тож скоро вже будемо на вершині Стельвіо, і я вам покажу краєвиди звідти. Шановний, не хочете передати привіт Дімі Петрову? Привіт. Давай, їдь. Романець, нічого не знаю, чувака в формі ешелон треба добрати. Да, ти можеш, он попереду їде, поздоровкаєшся. Количе Швепсу? Ща на наступній зупинці буде. Ешелон. Романець. Я наче на Житомирці. Так, ну я вже піднявся, я стою на курва 1, що означає на першому повороті. Я, звісно, молодець, я піднімався на машині, але чекаємо Настю, скоро вона тут теж буде. От він, перший поворот. Звісно, складно собі уявити, як можна на велику, а головне, навіщо піднятись сюди, аж он звідти знизу. Не Норвегія, але теж гарно. Пройшовши Стельвіо, ми помчали зі спуску до наступного великого підйому Пассо дель Фоскагно. Там трішки менше набору, ніж на Стельвіо, всього 787 метрів, що на 1100 метрів менше, але під кінець волоетапу там вже здають і ноги, і нерви. Давай, тут уже 280 метрів набору сраних лишилось. Напий цукор. На, це колочка. Давай я через 2 км ще стопну, дам тебе новий бетафюл, ти цей пий. Мені треба, щоб ти відпилась калоріями перед бігом. Я через 2 десь. Не побігу, у мене ноги
Побіжиш. Я десь через 2 км стопну, дам тобі нову флягу бетафула. Давай, манюнька, давай, чуть-чуть. Останні 2 кілометри вгору. Залишилось набрати щось 130 метрів. І далі Настюха буде їхати вниз. Я зараз віддам їй бетафул і теж поїду вниз, щоб готувати вже все на біг. Щоб вона мене не чекала в транзиті. Хвилин 40. От, власне, так. Зараз вона по оцій от доріжці, туди в міст і поїхала на підйомчик і вже вниз потім. І як ми пам'ятаємо з моєї передстартової екскурсії веломаршрутом, після останнього підйому йде спуск до транзитки. І я ледве встиг наздогнати Настю для того, щоб спіймати її в транзитці, забрати в неї велосипед, видати їй всі речі. І, звісно, про фільмування вже ніякої мови не було. Тому одразу переходимо до бігового етапу. Хто тут у нас так добре біжить? Якщо? У кожного свої розваги. Привітайся з дівчатами. Тобі смачно? Це ще бігова частина маршруту. Ми по факту піднялись звідти. Там ще покружляли трохи по маршруту. І зараз, добігаємо до Т3. Під кінець дня знімати вже не хотілося. Плюс в мене почали сідати всі наявні в моєму арсеналі камери. Це я так про iPhone і DJI. Тому ми проскочимо Т3 і одразу потрапимо на гору. Передати привіт собі в майбутнє. Згадати, який класний старт. Настя вже розмовляє своєю якоюсь мовою. Коли нам залишилось десь 2200. От. Нічого. Скоро дойдемо. Ще спробую так записати. Бо попереднє відео було чисто про ліхтарик. Да, йдемо на гору. Залишилось трохи. Настя, ти як? Настя ніяк. Але йде. Страшна жінка. Це фініш.
На цьому моменті стався мій найбільший факап за всю поїздку. Я біжав за Настю, знімався на телефон, але виявилося, що телефон не знімав, тому відео нема. Але добре, що Настя змогла фінішнути, незважаючи на мій фейл, і підняти прапор на фініші цього змагання. Let's go. Після фінішу всіх атлетів годують вечерю, і далі можна вже на підйомничку спуститись вниз в долину і піти до домцю відпочивати. На жаль, в піцерію ми не встигли, вона зачинилась незадовго до того, як ми прибули, але ми все ж таки встигли в невеличкий барчик, де трошки відмітили Настін фініш. Наступного дня відбувається церемонія нагородження фінішерів. Всі фінішери, які закінчили перегони на горі, як Настя або я у 2021 році, отримують ось таку от біленьку футболочку фінішера. Ті, хто закінчив не на горі, а в Т3, тобто перед горою, пробігши 30 чимось кілометрів, отримують чорну футболку. Після того, як всі отримали футболочки, відбувається церемонія нагородження призерів, тобто перших 3 жінок і перших 3 чоловіків. Анастасія Романець, слава Україні! Emanuele Gianelli. Pierre Masli. Sen Brinke sur Combien? Eddie Etienne. 17 hours, 2 minutes and 36 seconds. Come on, jump on the stage. Congratulations. You won here twice. Now it's the third time in 13 hours, 11 minutes and 55 seconds. Giulio Molinari! So congratulations to our male podium. So stay there. Атлети на фотку збираються з великим ентузіазмом. Junta mais, aí tá muito solto. Я якось не придумав, чим можна закінчити цей відос, тому зараз будуть кадри про те, чим можна займатися в Лівінні. Дякую, що додивились, донатьте на ЗСУ, наближайте перемогу. Ну а ми з вами побачимось в наступних відосах. Пока! Тож неважливо, ви влітку чи взимку в Лівіньо, тут є що робити, є що дивитись. Можна піднятись на 3000 і подивитись просто на казкові краєвиди повсюду. Можна покататись на маунтінбайках, можна поїхати подивитись гори в інших місцях. Але однозначно тут є що робити. В Лівіні можна плавати в спортивному басейні. Ну, а якщо говорити про любителів зимніх видів спорту, то тут прямо є що робити. Дуже багато трас, і це тільки одна гора з 2, які доступні для відпочиваючих у долині Лівіння.